мабуть, зробив цей вибір для того, щоб дійсно врятувати чиєсь життя, тому що ж він там був не один. Перед тим, ніж піти туди і натиснути цю ж кнопку, він собі ж подумав, напевне. Товариш Віталія сказав, що була паніка, ми просто не знали, що робити. Нам сказали відходити, але Віталій каже, в цьому всьому він подумав, от він зібрався, каже, підірвався, побіг, коли біг, каже, повернувся, усміхнувся і вибух. Я ухвалив рішення про нагородження звання Героя України скакуна Віталія Володимировича, сапера 35-ї окремої бригади морської піхоти, посмертно. Ціною власного життя він підірвав міст. Я прийняла все, що зробив правильно, тому що я все казала, сину, все, що ти робиш правильно. Я все йому казала, ти моя гордість, ти моя радість, тому що я бачила, що він саме такий. Я хочу передати одне матерям, які втратили своїх найдорожчих дітей. Матері, тримаємося. Це наші ангели, які охороняють нашу Україну. Я сподіваюся, що заради них вистоїть наша Україна.